Леліта Аніта супер кавомашина з збудованою кавомолкою для того, щоб ви стали домашнім баріста. Гарно меле, гарно готує, і отакі крутезні молочні напої ви зможете собі готувати кожного ранку легко, просто одним натисканням кнопки регулятора отакого гарного вимикача. Звісно, спочатку помололи вершка, потім вставили ріжочок в положення, завернули, приготували собі еспресо. Потім спінили молоко. Все як справжній баріста. І це може ця кавомашина. І, до речі, це італійська справжня, зроблена з металу вся, з великим, досить великим бойлером і такою серйозною системою готування. Це майже справжня кавомашина, як у кав'ярнях. І набагато краще, ніж всі ті, що є на ринку. Рекомендую, крутезна кавомашина для кавових крутих напоїв.